Сучасний демографічний стан в Україні, зменшення кількості учнів призводять до збільшення кількості малокомплектних шкіл та класів комплектів у звичайних школах. Переважно це стосується сіл, які занепадають, і найперше тому, що існує проблема зайнятості працездатного населення. Ось у такій ситуації роль малокомплектної школи дуже велика. Причому не тільки як освітнього закладу, але як одного з основних осередків культурного життя. Не раз доводилось чути від освітян та від простих трудівників села: «Допоки буде школа, доти й буде село». Ось таким освітнім і культурним острівцем є школа у селі Бежів Черняхівського району. А розпочалася її історія у далекому 1885 році, коли зусиллями місцевого протоієрея Павла Дашкевича було відкрито однокласне сільське училище. Поки будувалося спеціальне приміщення, заняття відбувалось у церкві та в оселі Дашкевичів. У 1901 році так сталося, що було збудовано окреме приміщення під школу, де навчанням було охоплено десь до 76 учнів. З 1922 року школа отримує статус трьохлітньої початкової школи. Навчанням було охоплено 18 дітей. Крім навчання, учні займалися ще й кустарним виробництвом, тобто виготовленням домашнього полотна та посуду. Школа мала 52 десятини землі і тому мали змогу займатися теж садівництвом. За свою історію Бежівська школа працювала і у статусі початкової, і як 5- та 7-річка. Не припинялося в ній навчання і під час Великої Вітчизняної війни. 1952-го її реорганізовано у середню, а затим у неповну середню школу. І вчителі, і учні пишаються тим, що школа носить ім'я видатного земляка – академіка Миколи Дашкевича. Відомий літературознавець, засновник порівняльно-історичного методу в літературознавстві, історик школи Володимира Антоновича, фольклорист, автор досліджень про Івана Котляревського, дослідник українських дум, громадський і культурний діяч, фундатор наукової історії нового українського письменства, дійсний член Петербурзької академії наук, екстраординарний професор Київського університету Святого Володимира, ось далеко не повний перелік заслуг цієї людини перед українством. За все своє життя, яке йому відвела доля, а це 56 років, 35 років він віддав викладацькій діяльності. Тяжка хвороба серця не дала змоги вченому здійснити усі задуми. За заповітом, тіло Миколи Дашкевича перевезли до Бежева і поховали у родинному склепі на цвинтарі біля церкви. Рідні, вдячні учні спорудили на могилі пам'ятник у вигляді викладацької кафедри, покритої скатертиною з китицями, а на ній – розгорнута книга зі слов'янськими письменами. У Бежівській школі свято бережуть пам'ять про славетного земляка і збирають усі матеріали, пов'язані з життєвим і творчим шляхом ученого. Нещодавно колекцію поповнили два нових видання про Миколу Дашкевича істориків Галини Олександрової та Андрія Чуткого, які особисто привезли книжкові новинки у подарунок закладу. Є у шкільній світлиці і добірка архівних документів про іншого видатного односельця, випускника школи, доктора медицини Юрія Ляшенка. Навчався він в Бежівській школі, продовжив навчання в Ленінградській медицинській академії, де і здобув ступінь доктора медицини. Написав багато праць по інфекційним хворобам і на сьогоднішній день він проживає в місті Санкт-Петербург. Нинішня Бежівська школа є малокомплектною. У ній навчається лише 31 учень. Мала наповнюваність класів вимагає від вчителів особливих підходів до організації навчально-виховного процесу та позакласної роботи. Проте, попри труднощі, заклад має гарну репутацію у районі, і його учні мають здобутки і у навчанні, і у спорті. Наша школа активно займається спортом. Вже третій рік поспіль займаємо перше місце в районі спартакіади, а саме в таких видах спорту, як волейбол, футбол, баскетбол. Завдяки цьому наші полиці поповнюються новими трофеями, кубками та почесними грамотами.
Восьмикласниця Вікторія Слободенюк примножує навчальні досягнення школи, виборюючи призові місця і здобуваючи перемоги у математичних конкурсах. Не випадково саме математика є її улюбленим предметом і найбільшим захопленням. Я маю багато захоплень, люблю музику, спорт, танцювання, вишивати бісером, читати цікаві книжки, але найбільше мені подобається математика. І я сподіваюся, що надалі я матиму ще більше перемог, адже я маю бажання і гарних вчителів. Працьовитість і старання допоможуть досягти успіхів і нинішнім першокласникам. Цього року їх у Бежівській школі шестеро. Для них відчинила свої двері новенька відремонтована класна кімната, аби наймолодшим школярикам було затишно і комфортно отримувати знання. За свідченнями сільської громади, є сподівання, що у наступному навчальному році за парти сяде ще щонайменше 14 першачків. Батькам імпонує те, що дитина навчатиметься недалеко від дому, у рідному селі. І хоча матеріально-технічна база школи залишає бажати кращого, все ж саме тут є те, що непомітно йде з великих сільських шкіл і давно й безповоротно втрачено у міських. Це атмосфера дружної спільноти і взаємної довіри. Тут зовсім інший світ, де час уповільнює свій хід і все відбувається неквапливо і статечно. У таких школах зазвичай немає проблем із навчальною дисципліною та є незаперечним авторитет вчителя. Тут все як на долоні і тісно переплітається історія школи, історія села та історія багатьох поколінь. Не випадково саме у такій школі є особливе місце, так звана українська світлиця, в якій поєднується минуле і сьогодення. Розпочнемо із цього такого святого і найтеплішого, найріднішого куточка, яке для кожного чимось особливе. Це старовинна хатина. Великою шаною для нашої світлиці є куточок кухні. Це те, де ми можемо лише зайти і згадати, як жили наші бабусі. Наступний куточок світлиці має назву «З бабусиною комори», і там зібрано речі, якими колись користувались у побуті наші пращури. Ми можемо 100% впевненістю сказати, що наші учні можуть сказати, що це праска, що це серп, що це веретено. Більшість сучасної молоді навіть уже, мабуть, і не знає цих слів. А от наші знають і походження, і навіть це речі, які були принесені від їхніх бабусь. Ніхто не забутий, ніщо не забуте. Куточок під такою назвою зберігає пам'ять про героїзм і подвиги односельців у роки Великої Вітчизняної війни. Великою пам'яткою можемо сказати, що є така книга, яка несе у собі всю історію цих воїнів. Тут зберігаються і фотографії воїнів, які захищали рідний Бежів. Тут зберігаються листи, тут зберігаються щоденники, уривки зі щоденників. Тому що не змогли близькі подарувати повністю всі щоденники. Вони просто приносили нам по кусочках і зберігаються... Саме фото воїнів, які не повернулися, на превеликий жаль. А ще у світлиці можна побачити рукотворні витвори учнів і вчителів, як нинішніх, так і колишніх. Деяким експонатам вже понад 50 років, а є й зовсім нові, створені сучасними майстринями, які у вільний від уроків час полюбляють вишивати. Учням же до вподоби торцювання – різновид паперового рукоділля, в якому поєднуються і елементи квілінга, і елементи аплікації. Основними складовими цієї техніки є гофрований папір та, власне, інструмент, роль якого може виконати будь-яка тоненька паличка, шпажка чи стержень ручки. Береться гофрований папір, ріжеться на кубики, можна різних розмірів, намотується на олівчик, макається в клей і прикладається до помади. Воно висихає і виходить кавитина. А ще учні Бежівської школи охоче відвідують гурток народознавства. Кожного разу, ідучи на заняття, готуюсь і я, і дітки. Тому що дитина розповідає, як проводиться святкування і свята у родині. Я розповідаю, як колись це було, як сьогодні це відбувається. Василю, дарю тобі цей вінок плетений, росою повитий, дощами политий. Зі щастям тебе і здоров'ям.
Василю, Василю, ти похоче зіллячко, як будеш женитися, проси на весіллячко. Василю, а я тебе обсію, а бабусь здоровий, як самісінький любов. Знання народних звичаїв і традицій допомагають учням і під час проведення вечорниць, які хоча й втратили своє первісне призначення, однак їх естетичний, етичний потенціал, народознавчу пізнавальність активно використовують у Бежівській школі персоналі засобів виховання молоді. Добрий вечір у вашій хаті! Чи приймете всіх? І вам добрий вечір. Заходьте, сідайте. Хата велика, тепла, є ще лісти. Страви найсмачніші, ласка наймиліша. Буде вам тепло, гарно. І за роботи не заскучаєте. Тож просимо на вечорниці. Вечора прихожого, аж до ранку вишивала дівчина. Та ми ж прийшли не битися, та ми прийшли миритися. І гостинці принесли, і музик привели. Хоч не знаємо, звідки ви, чи з полудня, чи з півночі, зайшли в нашу хату, тож просимо, просимо сідайте і з дівчатами пісню заспіваєте. Завжди поруч із учнями під час усіх свят у школі фольклорно-етнографічний колектив «Надвечір'я», якому у 1997 році присвоєно звання народного. Ми є часті гості школи нашої рідної, всі ми в цій школі вчилися, з її вийшли і ходимо до наших дітей на вечорниці, святкуємо з ними всі праздники, і День перемоги, і Новий рік, і 8 березня, ходимо, допомагаємо з інтересом нашій школі. Бежівська школа особлива, і навіть традиції тут незвичайні. З 1 вересня у нашій школі була заведена нова традиція. Дівчатка повинні заплітати косу, а в косі повинна бути стрічка. Нам це дуже подобається. І учні, і вчителі у Бежеві з оптимізмом дивляться у майбутнє і вірять, що відродиться село, покращиться демографічна ситуація, а отже не припинить свого існування ця самобутня школа, і в ній продовжать лунати дзвінки дитячі голоси.